Доброго ранку усім. Сьогодні 15 березня. Щиро всіх вітаю. Я вирішила зняти такі моменти, які ми пропускаємо за всіми цими воєнними справами. Весна почалась, пташки співають. Зранку комок у горлі. Я не знаю, що принесе цей день. Але я вирішила трошки знімати те, що бачу навкруги, і не тільки думати про війну. Година у нас вже повключали фонарі, тому що, як ви бачите, якесь таке коричневе небо, майже розове. Як мій колега сказав, апокаліпсе нау. Це прилетів пісок з Сахари. І таким стало небо. Буває у нас кілька разів на рік такий феномен. От я його вирішила зафіксувати. Бажаю всім доброго вечора, доброго дня. Щоб все було гаразд. Ваша Наташа. Доїхала до міста Равенсбург. Це автостанція. І таке саме жовте небо. Сахара Санд. Піски з Сахари. А ці фотографії я взяла з інтернету. Їх знімав вебкем з гори Сентіс. Сентіс, мабуть, ви знаєте, що це гора 2500 метрів, яка знаходиться в Швейцарії. З цієї гори відкривається пейзаж на 360 градусів, і можна бачити Швейцарію, Австрію, Германію, Ліхтенштейн, Францію і Італію. Всі ці країни з цієї висоти. На цих фото я показую той самий огляд з цієї гори. Також 360 градусів, але ж о 20-й годині. Бажаю всім всього найліпшого. З вами була ваша Наташа. Не падайте духом.